електроенергію, а продає її державі. На Київщині айтішник побудував собі сонячну електростанцію. У такий спосіб вирішив боротися з регулярним вимиканням світла. Нині ж навіть у похмурі осінні дні чоловік добряче економить на комунальці. Годинами без світла та нерідко зі зламаною технікою – так живе майже все село Гніди на Київщині. Все через старі лінії електропередач, які не витримують напруги. Торік у місцевого айтішника Ярослава увірвався терпець. Він зібрав заощадження та побудував власну сонячну електростанцію. Пропадає короткочасне електричество, там раз 10 день, десь отак от. На минуту, там, на 30 секунд, на 2 секунди, 3. Тобто, ну, яка різниця, пропаде у вас електричество на час, там, вы пойдете свечку зажжете, а если у вас будет мигать, то есть насколько оно раздражает, насколько у людей, у которых есть дети, там пропадает горячая вода. Та сонячні батареї почали виробляти більше електрики, аніж потрібно для дому. Тоді Ярослав зареєстрував електростанцію в Обленерго. І нині кожен зайвий кіловат продає державі за так званим зеленим тарифом. А це 8 гривень 50 копійок. Приміром, за жовтень заробив понад 500. Виробили 280 кіловат. Потребили 210 кВт. Разница 70 кВт. Это наша, скажем, прибыль в киловаттах. Умножаем на спецтариф 8 гривен 53 копейки, который нам дали в прошлом году. Буде 597 гривень. Не продають господарі електроенергію лише взимку. Тоді через брак сонця і свої потреби покривають лише частково. Зате цього вистачає, щоб світло не гасло в домі. Ось такі сонячні панелі можна побачити і у місті. Часто їх установлюють на даху офісних центрів. Це, по-перше, висока якість. У вас постійна напруга. Так, високої якості, постійна частота і немає ніяких перебоїв. Водночас така установка не з дешевих, кажуть фахівці. У середньому витратити доведеться майже 10 тисяч євро. Через низький тариф на електроенергію українцям невигідно ставати енергонезалежними або ж ні за що. При доході, ну, в сукупному доході до господарства, навіть такого, ну, хорошого домогосподарства, так, ну, як би так сказати, сильного, да, домогосподарства, там, чоловік, дружина і там один-двоє дітей, які обидва працюють батьків, ну, у них дохід не буде там перевищувати навіть 500 там в багатьох випадках, ну, в деяких випадках там 1000 євро. При тому станція коштує 13 тисяч євро. Тобто їм треба там мінімум там рік працювати, нічого не їсти, щоб це побудувати. Ярослав підрахував, його електростанція може окупитися вже за 4 роки. Навесні чоловік збирається прикупити більше батарей, а поки допомагає ставати електронезалежними своїм сусідам. Христина Гавриш, Андрій Чесноков, факти ICTV.